Перебуваємо зараз у місті Селидово Донецької області, на місці, де ще вчора були магазин АТБ і будівля Укрпошти. Вчора близько 21-ї вечора, за даними Донецької обласної прокуратури, російська авіабомба влучила в ці дві будівлі. За нею стоїть п'ятиповерхівка, яка також отримала пошкодження. Шестеро людей, за даними обласної прокуратури, отримали поранення. Двоє чоловіків і четверо жінок. Як повідомив нам директор Покровської лікарні, двоє з цих людей в важкому стані. Наразі продовжується розбір завалів. Двері зірвані, окна розбиті. Ну, взагалі, посікло там і стіни, і поли. В під'їзді двір вирвало. Ну, окна. Ну, в цьому хорошо у нас в цей раз. Це третій раз. Ну, так, основательно. Легла було вже около 9. Да, около 9. І я вроді задрібала. На мене як шарахнуло, все. І спальні двері. И с это самое зала все. Балкон чуть не свалился туда. Стекла навала. Все побито, короче. Все. Там жилого места нет. Понимаете?